Привіт, друзі! Радий тати на каналі. Хотів би показати, що повним ходом йде в мене тепер апдейт в майстерні. Бачимо, частину стелі зроблено. Почав робити. Бачимо, зроблений вже стелаж для дошок. Залишається зробити ще другу половину стелі. От планую купити фанеру трійку і потім все зверху гарно пофарбувати в білий колір і прибити до цієї стелі, яку зробив з ДСП. Ну, ДСП криве, нерівне, тому от прийдеться вирівняти якось чим листами фанери поверхню. Ну, зараз татом будемо продовжувати варити і доробляти стелю.